Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». Сьогодні я вам хочу показати невеличку колекцію із місячного каменю. Це будуть намисти, сутуари, браслети, сережки, кольє. Всього потрошки. І першим ось таке намисто з гранених намистин. Бачите, які вони гарні. Між ними я дала позолочені намистини. Ця фурнітура преміум класу. Такі намистини з циркончиками. І замочок позолочений. Ось така ніжна краса. Є ще сутуар, його можна вдягнути разом з цим намистом. Так буде. Звісно, його можна носити і як самостійно. Тут такі овальні намистинки. Такий конектор з цирконами. Кулончик зйомний на зйомному бейлі. Це застібки. Можна розшпиляти. Але воно вдягається і через голову. Так. Такі намистини філігранні. Фурнітура позолочена. 24 карати. Преміум класу також оці. Такий кулончик. Є сережки, можна до цього, чи до цього, чи до цього. Є ось такі сережки. Така швензо. Є ще браслетик. Такий з ланцюжком. Є ще один сутуар, трошки довший. Ось так. Зараз я відсуну штатив, щоб вам було добре видно. Ось такий конектор з кулончиком. Фурнітура вся преміум класу і позолочена. Ці ланцюжки, вони позолочені. Позолочена фурнітура гарно носиться. Вона не темніє. Тут конектор, дивіться, який шикарний. Бачите, скільки циркончиків дрібненьких. Тут нема замочка, але воно досить довго, щоб вдягати через голову і не попсути собі зачіску. Так, перейдемо до коротших, тому я підсунула штатив. Це більш такі простіші кольє. Ці перші в золоті більш нарядні, а ці такі можуть бути і на щодень. Ось такий кулончик. Посадила на піни, такі намистинки на закінчення замочок. Можна його робити довше, можна робити коротше. Є ще такі. З таким кулончиком. Купачки, намистинки під них,
І на закінчення. Ще є таке коліє з таким кулончиком цікавим. Бачите, які. І намистини гранені, і як таблеточки, і такі більші. І є ще браслетик. Такий може бути і до цього, і до попередніх. Така шапочка гарна на намистинці, великий. Ось така невеличка колекція нарядних і щоденних прикрас. Кому сподобалось, може вибирати. Інформація, як зі мною зв'язатися, є в інфобоксі. Пишіть. Якщо на цей час намисто буде вільне, буде ваше. Всім гарного дня і до наступних відео.